депутату двох скликань Олександру Онищенку загрожує 12 років в'язниці за розкрадання майже 3 мільярдів гривень. Це одна з найперших і найрезонансніших справ, розслідуваних НАБУ з моменту його створення в 2015 році. За що відомий український політик-олігарх, любитель коней і жіночої краси може опинитись за ґратами? Вітаю, мене звати Олександра Дрік, і це «Справа детектива» – безпрецедентна програма в історії українського телебачення, в якій ви побачите те, що завжди залишалося за закритими дверима. І наша тема сьогодні – «Газова справа». Газова справа – умовна назва кримінального провадження за фактом розкрадання державних коштів під час видобутку та продажу природного газу в рамках договорів про спільну діяльність з публічним акціонерним товариством «Укргазвидобування». ПАТ «Укргазвидобування» є найбільшою українською компанією, що займається видобутком природного газу та газового конденсату і входить до структури Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Газова справа – одна з перших справ, яку розслідували детективи НАБУ спільно з прокурорами САП. Організатором цієї корупційної схеми, за даними слідства, виявився народний депутат України 7-8 скликання Олександр Онищенко. ЗМІ часто називають це кримінальне провадження справою Онищенка за прізвищем її організатора, а саму схему – газовою чи схемою Онищенка. Наслідком дії цієї корупційної схеми стали збитки державі у розмірі близько 3 мільярдів гривень. Розібратись в цій справі нам сьогодні допоможе людина, яка безпосередньо брала участь у її розслідуванні. Це детектив Національного антикорупційного бюро Надія Полховська. Доброго дня, Надія. Доброго дня. Національне антикорупційне бюро – новий правоохоронний орган, створений після Революції Гідності для протидії високопосадовій корупції. НАБУ розслідує корупційні злочини, якщо до них причетне найвище керівництво держави або завдана значна шкода, чи предмет злочину перевищують визначені законодавством розміри. Станом на кінець червня 2018-го бюро розслідувало злочини, загальна сума збитків від яких становила майже 200 мільярдів гривень. Станом на 31 серпня 2018-го в роботі детективів бюро 644 провадження, 155 справ скеровано до суду. Про підозру повідомлено 161 особі, 244 особи обвинувачені, 21 вирок. НАБУ – єдиний правоохоронний орган, створений з нуля в незалежній Україні. Принципи, за якими створювалось НАБУ, теж є унікальними для нас. Чисельність бюро – всього 700 осіб. При цьому усі призначення на посади, окрім посад заступників директора, відбуваються виключно за результатами відкритого конкурсу. В бюро працюють детективи – нова для України посада, яка поєднує функції оперативного працівника та слідчого. Серед них і Надія Полховська – детектив НАБУ з 2016 року. Обрана на відкритому конкурсі під час другої хвилі набору детективів. Брала участь у розслідуванні газової справи. Справи Насірова, справи плівок Онищенка. Пані Надія, цю справу ще називають схемою Онищенка. І перед ефіром нам надали графічне зображення для того, щоб ми могли зрозуміти, в чому вона полягала. Чи правильно я розумію, що український народний депутат фактично наживався на українському газі? В чому суть цієї схеми? Схема полягала у купівлі природного газу українського видобутку за заниженими цінами і подальшого його перепродажу вже за ринковими цінами реальному сектору економіки. Для того, щоб глядачі розуміли, в Україні існує державно-приватне партнерство. Суть цього інституту полягає в тому, що приватні компанії можуть інвестувати грошові активи, кошти у видобуток природного газу в родовищ, які належать державним компаніям. Сама основна суть державно-приватного партнерства полягає в тому, що прибуток з такої діяльності повинен бути розподілений в основному 50 на 50 між державною компанією і приватною компанією. Однак приватна компанія в основному повинна ще сплатити із доходу податок, так звану ренту, що є податком із користування надрами. Однак організатори цієї схеми не мали бажання ділитися ні з державною компанією, ні сплачувати податки, тому і була придумана і впроваджена отака от схема. Наприклад, для того, щоб ми розуміли, на той час ринкова вартість 1000 метрів кубічних природного газу ринкова становила 7 тисяч гривень. Однак суть цієї схеми була в тому, що газ
державного видобутку з державних родовищ реалізовувався на аукціонах фіктивних за ціною, наприклад, 2500 гривень за метр кубічний. В подальшому компанії фіктивні, які також були підконтрольні організатору злочинної організації, були переможцями на цих фіктивних аукціонах і отриману сировину природний газ продавали вже приватним компаніям, реальному сектору економіки за ціною 6900 гривень. Таким чином, ця різниця в 4000 гривень поступово накопичувалась і осідала на рахунках компаній, підконтрольних організатору злочинної організації. Так, а на якому етапі, власне, сам народний депутат отримав вигоду від цієї схеми? На етапі видобутку газу, чи його продажу, перепродажу? За даними слідства, компанії, які були задіяні в цій схемі, в основному всі були підконтрольні організатору, який використовував їх для того, щоб в кінцевому випадку збагатитися і заволодіти державними коштами. Якщо говорити про реальні грошові кошти, які він отримував, це оця от різниця накопичувалась і проходила цілий ланцюжок фіктивних підприємств, і в кінцевому випадку вони або направлялися на рахунки його компаній на резидентів в офшорах, або конвертовувалися в готівку, яку він вже отримував і використовував на власні потреби. Тобто він фактично ніби як створив іншу течію річки. Замість того, щоб текти в державний бюджет, гроші текли в його кишеню. Але скільки ж людей треба було задіяти для цієї схеми? На сьогодні, за даними слідства, в злочинній організації було задіяно близько 60 юридичних осіб. Із них це 2 товарні біржі і 5 іноземних юридичних осіб. На сьогодні кількість осіб, які вважаються причетними до цієї схеми, становить близько 29 осіб. Це ті, які ви роль яких ви вже встановили? Так, які на сьогодні роль яких встановили на слідство. Отже, якщо простіше, то народний депутат вирішив заробити на власному народові. Для чого організував злочинне угрупування, яке скуповувало український газ за безцінь, а потім отримувало надприбутки від його продажу? І коли детективи зібрали достатні докази, раптова пожежа мало не зруйнувала все розслідування. Про це за кілька хвилин. З чого починалося розслідування і як вдалося встановити причетність у тих фігурантів, про яких ви згадували, ті 29 осіб? Насправді, це одна із перших справ, які розслідували детективи Національного бюро. Розпочалася вона із одного з журналістських розслідувань, в якому мова йшла про те, що приватні компанії, залучені до такого державно-приватного партнерства, не сплачують ренту, про яку ми вже згадували з вами раніше, тобто не сплачують податок з користування надрами. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, детективи Національного бюро більш детально вивчили ці розслідування і дійсно знайшли підстави для того, щоб внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань і почати безпосередньо саме слідство. А які, власне, інструменти використовували з детективами під час цього розслідування? Насправді, за час розслідування це провадження було зареєстровано у грудні 2015 року і завершене у квітні 2018 року. Тобто, фактично, 2 роки детективи здійснювали досудове розслідування в цій справі. І за цей час було використано дуже багато інструментів, майже всі інструменти, які надає Кримінально-процесуальний кодекс України, для того, щоб встановити всі необхідні обставини цієї справи. От, наприклад, в цій справі було проведено близько 130 обшуків, допитано понад 400 свідків, здійснено понад 200 тимчасових доступів до документів, до справ, які містять інформацію, необхідну для подальшого досудового розслідування. І, власне, наскільки мені відомо, то вже в червні 2016 року, тобто через півроку після розслідування, ви встановили роль перших осіб у цьому злочинному угрупуванні. Так, дійсно. Насправді, перший етап розслідування був одним із найуспішніших, тому що на той час НАБУ було новоствореною установою, новоствореною організацією, в ефективність і в успіх якої на той час мало хто вірив. Тому і
ставились до нашої роботи не настільки серйозно. Тому перші обшуки і перші слідчі дії, які були проведені в розслідуванні, були досить ефективними. Це дало нам можливість вже за півроку, в червні 2016 року, здійснити перші затримання 10 фігурантів у цьому провадженні. Чим далі, тим більше супротив з різних джерел отримували детективи під час розслідування. Але, наскільки мені відомо, коли ви готувалися якраз до перших затримань, сталося те, що трохи не зламало взагалі все розслідування і всю справу. Мова йде про пожежу, яка сталася в суді. Так, дійсно, пригадую, що 13 червня 2016 року відбулася пожежа в Солом'янському районному суді міста Києва, де знаходились в тому числі матеріали клопотань про надання дозволу на проведення обшуку. І ми готувалися здійснити обшуки і затримання трошки раніше. Невже фігуранти справи підпалили навмисну суть, щоб завадити вам в розслідуванні? Ну, детективам це невідомо, проте дійсно у зв'язку з цими подіями нам прийшлось відтермінувати проведення обшуків, адже необхідно було отримати відповідні ухвали суду про надання дозволу на проведення обшуку. Проте детективи дуже оперативно і швидко зреагували, підготували заново всі необхідні пакети документів, і вже 15 червня детективи здійснили обшуки в ключових об'єктах і здійснили перші 10 затримань фігурантів цієї справи. Отже, лише за півроку роботи детективи НАБУ встановили більшість учасників злочинного угрупування і арештували 10. Але щоб арештувати організатора, народного депутата, потрібен був дозвіл парламенту. Це рішення про зняття депутатської недоторканності, без чого депутата неможливо притягнути до відповідальності. Чи був хтось із учасників корупційної схеми покараний? Дізнаємося вже за кілька хвилин. Отже, пані Надія, що стало із тими 10 арештованими і самим народним депутатом? Як вже ми говорили, 15 червня 2016 року ми здійснили перші затримання. Це були 10 основних фігурантів в цій справі. Їм за декілька днів було обрані запобіжні заходи. В основному це всі були тримання під вартою із альтернативним визначенням міри запобіжного заходу у вигляді застави. Що цікаве, те, що організаторам і співорганізаторам злочинної організації були обрані найменші розміри застав. Так, наприклад, одному із співорганізаторів, дуже близькій людині, самому народному депутату, було обрано альтернативний розмір застави всього в 1,5 мільйона гривень, тоді як іншим фігурантам в 100 і 150 мільйонів гривень. І прокурори САП разом з детективами на той час підготували відповідне подання про оскарження цього рішення і звернулися до апеляційного суду про перегляд цього розміру застави в 1,5 мільйона гривень. Однак і на той час нас чекали неабиякі труднощі, адже цей фігурант справи раптово захворів. І, як в подальшому нам стало відомо, із висновку судово-медичної експертизи, що він симулював ознаки тяжкої хвороби. Це на деякий час відтермінувало розгляд нашого клопотання в апеляційному суді міста Києва, але все ж таки протягом з плином 1,5 місяця апеляційний суд розглянув і визначив розмір застави вже у 250 мільйонів гривень. Ну, очевидно, ми вже почали говорити про певні перешкоди, з якими стикалися детективи-прокурори під час розслідування. Чи були у вас певні перешкоди, пов'язані із прийняттям певних рішень судами? Дійсно, були такі перешкоди із одним із ключових моментів, з якими ми стикались, це один із фігурантів провадження, керівник одного із операторів спільної діяльності, якого роль була досить ключова в цій справі, був затриманий під час спроби перетину кордону України із Російською Федерацією. Відповідно, детективи і відповідні правоохоронні органи зреагували досить миттєво, його було затримано. І коли ми звернулися до суду із клопотанням про обрання йому запобіжного заходу, суд, на жаль, не звернув увагу на наявні ризики,
на спробу перетину кордону України, на його досить ключову роль в цьому кримінальному провадженні. І йому було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. І після сплину максимального терміну домашнього арешту 6 місяців підозрювана особа перетнула кордон України і на даний час перебуває в розшуку. Тому такі ситуації безпосередньо відзеркалюються на самому ході досудового розслідування. Чи правильно я розумію, що втеча народного депутата якось вплинула на те, яким чином відбувалось розслідування? Так, 29 червня 2016 року Комітетом Верховної Ради України розглядалось питання надання згоди на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності і надання згоди на його затримання і арешт. І, відповідно, пізніше, 5 липня, Верховна Рада України вже голосувала за те, щоб надати згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності і, відповідно, затримання і арешт. Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Онищенка Олександра Романовича. Прошу голосувати. "275 за". Рішення прийнято. Однак сам народний депутат до цього моменту вже полишив територію України і на даний час перебуває в розшуку. Отже, незважаючи на слабкість і ангажованість судів, які своїми рішеннями скоріше допомагали підозрюваним, ніж детективам, попри те, що справа по суті ще навіть не розглядалась в суді, завдяки роботі детективів НАБУ 8 осіб вже визнані винними, але невже головний підозрюваний, організатор схеми народний депутат Онищенко, який скористався депутатським імунітетом, щоб втекти, уникне суду? Дізнаємося за мить. Олександр Онищенко – народний депутат двох скликань парламенту. У 2016-му входив до сотні найбагатших українців за версією Forbes Україна. Організатор змагань з кінного спорту та конкурсів жіночої краси «Міс Україна». У жовтні 2010 року був обраний депутатом Київської обласної ради від партії регіонів. У грудні 2012-го пройшов до парламенту 7-го скликання висуванцем від партії регіонів. На позачергових виборах восени 2014 року був обраний як самовисуванець народним депутатом парламенту 8-го скликання, де входив до депутатської групи «Воля народу». Під час обох каденцій в парламенті обіймав посаду заступника голови комітету у Верховній Раді з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Згідно із даними офіційного сайту Верховної Ради, за 2 роки в парламенті 8-го скликання зареєстрував 10 законопроєктів, з яких лише один став чинним актом. Про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо упорядкування системи надходження та використання коштів із рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату. 5 липня 2016-го Верховна Рада зняла недоторканність і дала згоду на затримання та арешт народного депутата. Але на той момент він вже виїхав з України. Пані Надія, Онищенко, народний депутат, переховується вже 2 роки, з 2016 року, але от нещодавно стало відомо, що у вересні 18-го НАБУ отримало дозвіл на так зване заочне засудження Онищенко. Що це означає? Заочне засудження, згідно з вимогами Кримінально-процесуального кодексу України, це мова йде про спеціальне досудове розслідування. Спеціальне досудове розслідування і спеціальний судовий розгляд надає можливість правоохоронним органам в Україні у випадку, якщо підозрювана особа або обвинувачений переховується і оголошений в міжнародний розшук, здійснювати розслідування без безпосередньої участі, безпосереднього місцезнаходження підозрюваного на території України. Для нас це дає можливість здійснювати спеціальне досудове розслідування і завершити його, подальшому звернутися з клопотанням про здійснення спеціального судового розгляду без необхідності місцезнаходження самого народного депутата на території України. І це дає нам можливість отримати відповідне рішення
по цій справі, також без перебування народного депутата в Україні. Але от що цікаво, Онищенко ж сам неодноразово висловлював свою готовність і позицію залишитися в Україні. Так, дійсно, ми самі були свідками його публічних заяв. Крім цього, пригадуємо, що перед самими подіями притягнення його і голосування Верховної Ради України, він особисто разом з своїми колегами приходив до приміщення Національного антикорупційного бюро України і вимагав вручення йому підозри. Проте, як тільки Верховна Рада України надала нам таку можливість, мабуть, він вирішив спостерігати за цими подіями з-за кордону. Я також знаю, що у травні 2018 року НАБУ оприлюднило фрагмент першого опитування Онищенка, де він говорив про те, що він готовий співпрацювати, надати всі докази в газовій справі. Давайте подивимося це відео, яке було оприлюднено. Така сложилась ситуація. Якщо вам дійсно, як антикорупційному бюро, якщо ви незалежні, і ще щось, то я готовий тиск, я не знаю, там, на сотрудничество, на сделку, не знаю, как это называется, предоставить вам все факты, готовы это все делать тихо, нигде ничего не показывать, не раскачивать ситуацию. Вы сами убедитесь, посмотрите и примите уже какое-то решение по этому вопросу. Але навіть от попри ці слова, пізніше він заявляв, що нібито йому детективи пропонували угоду зі слідством в обмін на якусь інформацію щодо народного депутата, вже екс-народного депутата Мартиненка. Які підстави в нього це говорити? Насправді, в даному питанні мова йде про опитування Олександра Онищенка і в межах зовсім іншого кримінального провадження. Це опитування стосується так званої справи «плівок» Олександра Онищенка, які були ним опубліковані у засобах масової інформації. Там дійсно відбувалося опитування детективом і за участю з прокурором самого народного депутата. І в ході цього опитування він дійсно проголосив про те, що він є підозрюваним в так званій газовій справі і хотів би працювати разом зі слідством і хотів би дізнатись про можливість укладення угоди зі слідством. Проте його звинувачення безпідставні, адже згідно Кримінально-процесуального кодексу України угода зі слідством – це виключна компетенція прокурора. Тому детективи в жодному разі не пропонували йому укладення такої угоди. Єдине, що роз'яснили йому можливості і необхідні умови для укладення таких угод. Я також знаю, що у січні 18-го НАБУ звернулося до влади Іспанії та Німеччини з проханням про екстрадицію політика. І Німеччина відмовила Онищенку в національній візі. І нещодавно суд в Іспанії дав зелене світло на, власне, екстрадицію Онищенка в Україну. Згодом з'явилася інформація, що він намагається отримати притулок в Іспанії. Від чого саме він переховується, що йому загрожує? Ну, очевидно, він це робить з особистих, з власних міркувань і, на мою думку, з метою уникнення кримінальної відповідальності і притягнення до кримінальної відповідальності в Україні. А цікаво, чи відомо слідству, ну що, власне, витрачалися ті кошти, які були, власне, вкрадені, газові кошти? В ході слідства нами були відслідковані грошові потоки, грошові транзакції, які відбувалися. І можна сказати, що основні активи були використані на придбання певних товарів, послуг, на обслуговування літаків, придбання коней і інших речей. Отже, незважаючи на те, що народний депутат обіцяв співпрацювати зі слідством, він втік з України за кордон, де не тільки, ймовірно, живе на вкрадені у нас вами гроші, але й звідки намагається дискредитувати роботу детективів заради одного – уникнення відповідальності. Однак НАБУ вже отримало дозвіл на заочне засудження Онищенка, що означає, що рано чи пізно він буде притягнутий до відповідальності. Що ж було зроблено детективами в цій справі? Давайте підсумуємо. Пані Надія, у липні 2018 року НАБУ повідомило про завершення цього розслідування. Давайте підсумуємо, що було зроблено. Якщо коротко, то дійсно детективами був проведений значний обсяг роботи. Наприклад, було проведено близько 130 обшуків, допитано понад 400 свідків, здійснено тимчасовий доступ до документів та іншої інформації, це близько 200 тимчасових доступів.
Також вилучено реєстраційних справ 91, надіслано 11 запитів про надання міжнародної правової допомоги і 8 з них вже отримали свою відповідь. Також проведено економічних та товарознавчих експертиз 8. А які все-таки результати цього розслідування? Розуміємо, що не було ще судового розгляду, але чи можемо ми сказати про якісь конкретні результати? Результати від кримінального провадження – це, перш за все, те, що найбільш цікавить суспільство. І, якщо коротко, то детективам Національного бюро вдалося встановити причетність близько 29 осіб у участі в злочинній організації і повідомити їм про підозру. Також 14 осіб вже скеровані обвинувальні акти стосовно цих осіб до суду, і суди можуть вже розглядати і приймати відповідні рішення щодо участі цих осіб у злочинній організації. Також оголошено у розшук 7 осіб. З 8 фігурантами вже на даний час укладено угоду зі слідством. Також для забезпечення подальшої можливої конфіскації майна детективами Національного бюро вжиті заходи для забезпечення кримінального провадження і накладено арешт на грошові активи. Наприклад, детективами накладено арешт на 6 мільйонів євро, на один літак, один офіс злочинної організації, 10 квартир, 9 будинків, 10 земельних ділянок, 11 автомобілів, 39 банківських рахунків, на яких в загальному сума становить 315 мільйонів гривень. Також важливим аспектом є економічний ефект від цього провадження. Зусиллями детективів і прокурорів САП зруйнована схема заволодіння державними коштами, і державна компанія, яка займається видобутком природного газу, на даний час змогла отримати у 48 разів більше прибутку, ніж за той час, коли працювала у державно-приватному партнерстві із компаніями, які належали народному депутату України. Отже, НАБУ зробила свою роботу. Що далі? Що потрібно для того, щоб винні понесли покарання? На даний час вже стосовно 14 фігурантів даного провадження скеровані обвинувальні акти до суду. І що потрібно для того, щоб рухатись далі, це відповідні вироки, відповідні рішення суду у цих справах. Тоді на розсуд суду буде прийнято рішення про участь цих осіб, про можливість застосування конфіскації і повернення вкрадених грошей назад до державного бюджету. Також одним із епізодів цього провадження, окремим і досить значним, є так звана справа екс-голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова. І саме про нього ми поговоримо наступної програми. Надія, дуже дякую вам за вашу роботу і дякую, що розказала нам сьогодні про неї. Ми разом із вами будемо сподіватися на рішення суду і що всі винні понесуть покарання. Дякую вам. Дякую. Чи знаєте ви, що якщо кошти, які втратила держава від схеми Онищенка, будуть повернуті до бюджету, це забезпечить річний бюджет Міністерства молоді та спорту? І це лише одна справа із близько 700, які розслідує НАБУ. Звісно, всі вони таємні, але лише в цій програмі ви побачите те, чого ніхто раніше не показував. До зустрічі у справах. Справах детектива.